далі у нас спецрепортаж із князівства Андора. Це одна з найменших держав у Європі, але за рівнем життя одна з кращих. У князівстві проживає всього 80 тисяч людей, майже всі з роботою та соціально захищені. Мають безкоштовне лікування та гідну зарплату. А ще в Андорі за всю її тисячолітню історію не було жодної революції та війни. В Україні навіть немає армії. Як живеться андорцям, усе дізналась Наталія Жуковська. Наталія, Сільвія та Марк разом з двома дітьми живуть у родинному маєтку. Йому понад 200 років. Мій чоловік народився тут. Його батько, дід і прадід теж жили тут. 15 років тому ми частково змінили інтер'єр. Вона секретар, він пожежник. Дизайн будинку вигадували самі. Усередині усе натуральне. Переважно камінь та дерево. 250 квадратів помешкання опалюють дровами. Так економніше. Ось дивіться, 28 градусів. Цей котел опалює весь будинок. Тепло поступово розподіляється по усіх кімнатах. Це дешевше, ніж газове опалення. Заощаджує родина і на світлі. Усюди LED-лампи. Щомісяця за електрику платять понад 100 євро, а ось вода тут ледь не задарма. В Андорі ми маємо дуже дешеву воду. Ми платимо всього 20 євро за 3 місяці. Ми можемо її пити навіть з-під крану, навіть без жодних фільтрів, бо вода чиста і хороша. Андора – одна з найменших держав Європи, з населенням у майже 80 тисяч, за площею удвічі менше за Київ. Тут немає армії, найнижчий рівень злочинності, а на вулицях майже не побачити поліції. А ще тут одна з кращих систем охорони здоров'я. За страховку частково платить роботодавець, частково працівник. В Андорі тільки 8% жителів не мають медичної страховки, але вони її не потребують, бо можуть спокійно заплатити за медичні послуги із власної кишені. Мінімальна зарплата в Україні – понад 1000 євро. Пауло працює таксистом вже кілька років. Туристи – основний його заробіток. Якщо працює ще хтось із родини, то доходів вистачає сповна. Найбільше ми можемо заробити узимку, бо саме тоді сюди їде чимало іноземців покататися на лижах. А ще тут рай для шопінгу. Купують все – від техніки до одягу та їжі. Андора – країна безмитної торгівлі. У нас дуже значна різниця по цінах, особливо з Францією. Тому люди часто приїздять сюди по товар. Багато їде підприємців. Все через низькі податки. Щороку до країни їде до 8 мільйонів туристів. 100 на одного жителя. А останнім часом тут взялися ще й за інновації. Півроку тому створили окремий департамент при міністерстві. Хлопці вже мають кілька розробок. Приміром, ось цей велосипед з насувним дахом дозволить комфортніше подорожувати та з часом зменшить кількість машин у місті. А ця розробка допоможе з розумом акумулювати сонячну енергію великих міст. Приміром, у нас в горах чимало сонця, і ці сонячні панелі із спеціальними розрахунками допоможуть збирати енергію і віддавати. Це актуально нині для усього світу. А ще в Андорі один з найнижчих рівнів безробіття. ВВП на душу населення – 39 тисяч євро. Він достатньо великий, якщо порівнювати з європейськими країнами. Саме за цим показником нас можна порівнювати з Німеччиною. Можна сказати, що наша економіка вище середнього рівня в Європі. Сама країна у серці Піренейських гір. Як жартують місцеві, Андора – ідеальне місце для виходу на пенсію, збереження капіталу та передачі його у спадок без жодних податків. З Андори Наталія Жуковська та Микола Зуценко. Факти ICTV.